Весела я нам новина породила, діва сина Марія, Марія, Марія. Колядки, щедрівки та народні пісні. Замість звичних ліків 150 пацієнтів обласного госпіталю інвалідів війни напередодні старого нового року лікували фольклором. Такий новорічно-різдвяний концерт у закладі відбувається вперше. Його ініціаторами стали народні аматорські колективи Млинівського центру дозвілля спільно із районною ветеранською організацією. Побувавши в Клевані на семінарі в минулому році, прекрасний був семінар на базі цього ж госпіталю, голів районних ветеранських організацій, от і виникла така думка в мене, що а чому б і не зробити якусь хвилину віддушини для цих людей. Тут я й написав пісню про ветеранів, музику і слова, яку ми співаємо сьогодні. Надіємося, що і надалі вона буде звучати, можливо, і стане гімном ветеранів України. Подарувати хворим хороший настрій до госпіталю завітало півтора десятка співаків, хористів, музикантів та гумористів. Лікарі кажуть, позитивні емоції – це неабиякий стимул для доброго самопочуття пацієнтів. В першу чергу позитивні емоції. Люди, які знаходяться на лікуванні, на жаль, свята провели в лікувальному закладі. І оці всі колядки, щедрівки, які сьогодні будуть звучати, вони, звичайно, їм дадуть якогось трошки домашнього затишку і тепла. Ветерани концертом задоволені. Кажуть, від щедрівок вони ніби помолодшали. Я вже поздоровшила, серце не болить. Бадьоро чувствую себе, радісно. Відчувається, що помолодішав. І я вам скажу, що це моральний, душевний заряд на довгий час. Ініціатор концерту Микола Муляр запропонував підтримати добру справу млинівчан і іншим районам краю. Голова обласної організації ветеранів Іван Кравчук таку ідею назвав цілком реальною, тож сподівається, що вже незабаром святкові концерти у госпіталі можуть стати традиційними. Я вже намітив, скажімо, переговорив сьогодні навіть з Дубнівським районом, у нас там велика організація, активний голова. Ну і з Рівненським районом, вони ж тут на місці вже знаходяться. В кожному районі є свій колектив. Реально через те, що є нас керівники всі солідні і вони приїдуть сюди, треба поставити питання перед владою, перед керівниками районів. І вони з задоволенням приїдуть. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».